Чи економічно вигідним та дієвим є гасло українців, зароджене в окупації та еміграції, свій до свого по своє в умовах глобалізації та членства України в СОТ? Національна ідея в контексті економіки, яка вона, якою має бути і якою могла б стати за 26 років незалежності? Про це напередодні річниці незалежності нашої держави дискутуємо сьогодні у темі. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Вітаємо вас на телеканалі «Поділля Центр». Сьогодні у нашій студії по праву руку від мене Олег Червонюк, власник Рівненського льонокомбінату та торгового дому «Голді». Зліва Олександр Яковюк, керівник приватного підприємства «Балтіка», та Дмитро Василенко, співзасновник громадської організації «Агенція сталого розвитку «Астарт» та консультант з юридичних питань в Асоціації міст України. Зазначу, що нині впродовж ефіру, шановний глядачу, почуємо і думки економістів, юристів та фінансистів із Дніпра, котрі приєднаються до нашої розмови разом із моїм колегою Владом Войцеховським у 51-й студії Дніпропетровщини. Отже, шановні гості, ефективна національна економічна політика, що мали, що нині змінюється і що було б варто змінити задля економічного процвітання та добробуту українців? Олеже, скажіть, будь ласка, на вашу думку. Перш за все, доброго дня. У вас дуже цікаве питання. Я думаю, що яка це політика визначати, перш за все, повинен уряд, і принаймні вона повинна бути. На жаль, на сьогоднішній день, як напродовж довгих років незалежності України, у нас, на жаль, такої політики не було вироблено, вона досі не існує. І, власне кажучи, інколи, навіть коли обласні центри чи міста замовляють генеральний план розвитку міста, то, звичайно, перш за все, тут в цей генеральний план розвитку міста треба вставляти саме економічну ідею, яка має бути економіка, який має бути розвиток. А часто густо ми бачимо просто відписки, коли там в Києві якийсь інститут пише план, генеральний план розвитку міста чи обласного центру, не знаючи навіть насправді, скільки є підприємств, які це підприємства, які галузі в обласному центрі. Ну, це просто виглядає дуже смішно. І, власне кажучи, економікою потрібно займатися і планувати, які ринки ми можемо осягнути, яку продукцію ми можемо готовляти. На сьогоднішній день маємо цим загалом, який ресурс маємо? На сьогоднішній день цим ніхто не займається в Україні. Пане Олександре, на вашу думку. Ви знаєте, я підтримую колегу, тому що сьогодні основний напрямок повинен бути іменно направлений на розвиток економіки, тому що кожна держава залежить від того, що ми можемо зробити самі, як ми можемо забезпечити своє населення, який ми можемо дати результат в виробництві, тому що це виробництво, це буде складова тої кінцевої ціни і тої спроможності, покупної спроможності простого громадянина України. І ви знаєте, я підтримую, що дійсно сьогодні ніхто цим питанням не займається. Тобто можна сказати, що впродовж 26 років ніхто не займався системною економічною політикою? Ні, я вважаю, що ніхто не займався системно, тому що сьогодні виробничник виживає сам по собі. Ви знаєте, ну кажуть, що кращий варіант, коли його не чіпають. Але це ж не так воно повинно бути в нашій Україні, тому що це дійсно повинна системна бути робота. Це повинно бути бачення, далекоглядне бачення розвитку, економічного розвитку кожного регіону, кожного міста. Бачити, що ми можемо зробити самі, власними силами, а що нам необхідно, можливо, десь щось і закупити, чого в нас немає в Україні. І що ефективніше, можливо, ефективніше не виробляти якусь продукцію і її закупити десь. І саме головна задача, щоб ми могли забезпечити наше населення роботою, дати можливість, щоб люди могли заробляти на нашій території, в нашій прекрасній Україні. Тому що виходу другого сьогодні немає, треба людям дати можливість заробляти. Тоді ми будемо мати результат, тоді ми будемо мати ефект від цього виробництва, і тоді ми будемо мати кінцевий результат. Тому що, на превеликий жаль, сьогодні ми знаходимося в такому становищі, що самі виживаємо по собі. Тобто самі плануємо, самі дивимося, що ми можемо зробити, самі ми вирішуємо фінансові питання. І, на превеликий жаль, сьогодні
Ні з якої сторони ні, допомоги у нас немає. Дмитро, чи поділяєте ви цю думку, чи все-таки на ваше бачення все-таки в Україні зараз щось так, змінюється? Дякую. Але в яку сторону змінюється? Дякую за запрошення. Хочу зазначити, що спочатку, що було? На мою думку, було все-таки більша орієнтація на виробництво якогось певного матеріального продукту, тобто більше мова йшла про обладнання, про конкретну продукцію, про виробництво. На теперішній час весь світ переорієнтовується на нематеріальні активи, на виробництво певних послуг. Навіть за дослідженнями найбільш авторитетних аналітичних центрів світу, через 10-20 років більшість відсотків економіки, більшість доходів будуть приносити саме нематеріальні активи і послуги, які будуть надаватися. На теперішній час Україна знаходиться в дуже цікавій ситуації, одночасно зі змінами в державі їй доводиться пристосовуватися до змін в загалом у світі. Водночас це надає їй можливістю, їй загрозою, оскільки якщо Україна використає досвід, які країни вже пройшли цей шлях, вона зможе не допустити тих помилок і використати успішні практики. Водночас, якщо зупиниться тільки на змінах в собі і вивчатиме те, що було, тому можемо програти. Дякую вам. Шановні гості, я би хотіла уточнити, от, власне, на сьогодні, насамперед, що варто було б змінити? Змінити, щоб з'явився той системний підхід, чи максимально об'єднати оті всі, з'єднати всі правки? Саме головна проблема в нашій державі, що за ці роки незалежності у нас були різні президенти, різних політичних сил, різних уподобань, але їх можна розділити всього-навсього на дві категорії. Про європейські і про російські. Жодного президента не було про українську. Якщо з'явиться така людина, яка буде дійсно вболівати за Україну і буде проукраїнським президентом, тоді все може змінитися. А на сьогоднішній день ми виконуємо план, якщо не Заходу, то Сходу. А цей план зводиться до того, щоб наша Україна була бідною, щоб не було виробництва, щоб не було армії, щоб можна було легенько забрати під себе чи частково, чи повністю. Ось вся історія. І ніхто, ні Захід, ні Схід не зацікавлений в тому, щоб в Україні розвивалося виробництво. Тому що, до прикладу, якщо ми почнемо виготовляти навіть нематеріальні цінності, як сказала молода людина, да, то, очевидно, хтось в світі стане їх менше виготовляти. Якщо ми почнемо виготовляти автомобілі, значить в світі хтось їх почне менше виготовляти. Тому що ринок, він же ж не резиновий, він же ж має якусь певну вартість і кількість. Тому будь-що Україна, якщо почне виробляти, ми будемо тиснути не ті чи інші ринки, а в цьому не зацікавлений Захід і не зацікавлений Схід. Ніхто не зацікавлений, тому ці всі президенти, які прийшли, які на сьогоднішній день є, вони зацікавлені в тому, щоб не розвивалася промисловість. Тому що вони працюють на сьогоднішній день на Захід, а в минулому працювали на Схід. Ось і все. Так, я підтримую повністю колегу, тому що сьогодні ми дійсно повинні думати про власне виробництво. І ви знаєте, дуже приємна була у мене така новина на початку року цього, що вперше за 18 років на наше підприємство приїхали, ну, будемо казати, керівництво нашої міської влади. За 18 років ще такого не було. Приїхало 6 представників з заступником голови міського голови. Ви знаєте, ми були вражені. Але я вам хочу сказати, що якщо буде конкретна робота... За цим приїздом далі була конкретна робота? Так. От саме цікаво, це я хотів і продовжити, що дійсно вже почалася конкретна робота. Ви знаєте, наші виробництва готові виробляти багато різноманітної продукції. Я вам хочу сказати, якщо підприємство хоче результати, воно досягає. І якщо ми можемо видавати набагато більше кількість нашої продукції, але реалізовувати сьогодні виникає проблема. Сьогодні на Хмельниччині повинна працювати система, що наш виробничник, наш хмельничанин, чи наш виробничник Хмельницької нашої області, так, він повинен мати якісь певні преференції для того, щоб ми могли розвиватися, щоб ми могли максимально забезпечувати робочими місцями наших людей, щоб ми могли підвищувати заробітну плату, щоб ми могли платити податки в бюджет міста та України. Ви знаєте, а за цим стоїть тільки тісна співпраця з нашими органами влади. Дуже правильно сказали, що ми завжди на когось дивимося, чи на Захід, чи на Росію. Ми повинні подивитися, що ми можемо самі. Ми повинні створити такі умови разом з владою, для того, щоб ми розвивалися.
і щоб кінцевий результат був в тому, щоб ми могли продати якнайдешевше, щоб людина мала роботу і мала гідну заробітну платню, і щоб якість нашої продукції була, відповідала дійсно найвищим показникам, які сьогодні існують в світі. Скажіть, будь ласка, пане Дмитре, на вашу думку, чого бракує? Системності бракує? Чи бракує взагалом тієї зрозумілої стратегії на рівні держави? Я погоджуюсь, що економіка стає все більш конкурентною, вона стає все більш глобалізованою. Конкурують вже не стільки держави, скільки конкретні території, конкретні міста. Цьому є дуже багато прикладів. Водночас стратегія держави все-таки, на мою думку, має бути направлена на надання можливостей, а не вирішення питань людей. Звичайно, наші люди переважно звикли до того, що за них держава повинна вирішуватися. Це формувалося багатьма десятиліттями, повинна вирішити їхні питання. Водночас зараз дуже є багато успішних прикладів як окремих об'єднаних територіальних громад внаслідок проведення реформи децентралізації, так і створення, наприклад, кооперативів, які доводять, що на місцях можна самим людям щось змінювати, не очікуючи, що їм влада дасть і вирішить за них зверху. Дійсно, стратегія повинна бути державна, але вона, як на мене, повинна зводитись до того, щоб надати людям можливість саме розвиватись. Скажіть, будь ласка, а чи може стати оптимальним для України економічний націоналізм, як ви вважаєте? От нині в процесах глобалізації, в стадії, коли Україна є світовим гравцем, є членом організації світової організації торгівлі. Націоналізм – це взагалі як рушима сила будь-якої нації. І не тільки в економіці, але й в культурі, і в політиці, і в всьому. Звичайно, націоналізм повинен бути на першому місці, тому що будь-якого німця, якщо ви запитаєте, якщо буде вибір між товарами німецькими і французькими, скажімо, він вибере німецький, це однозначно. І так само французи виберуть французький. Кожна нація, розуміючи те, що продукція, яка вироблена в них, і податки сплачені будуть в цій країні, в їхній країні, і добробут вони підвищують саме власне своєї країни. В тому числі і боротьба за ринки. Чому сьогодні більшість війн, які йдуть в світі, це боротьба, банальна боротьба за ринок збуту. В тому числі і в Україні, до речі. Сьогодні, незважаючи на те, що йде сьогодні війна там в Україні, да, це війна не просто така локальна, це війна за ринок збуту між Європою і Росію, тому що українці, власне кажучи, споживаючи на 100 гривень в кожен день, вони, маючи 40 мільйонів, да, вони отримують відповідно 4 мільярда ринок. Кожен день український ринок вартує 4 мільярда. Якщо взяти 10% рентабельності від цього ринку, ми отримаємо близько 400 мільйонів кожен день прибуток. І цей прибуток піде або в європейську казну, або в російську казну. Ми ж згадайте, що почалася війна. Але варто було б, щоб цей прибуток залишився в Україні і для розвитку нашої економіки. Так, з чого почалась війна? Війна почалась саме з того, до якого ринку ми будемо належати. Або до російського ринку, або до європейського. З ким ми підписуємо яку угоду. І саме головне, якби в нас була достатня кількість виробництва, достатньо сильна економіка, щоб ми хоча б на 90% отримали цей ринок і отримували свою продукцію, то війни б ніякої не було в Україні, бо не було б за що боротися. Дякую за вашу позицію. В нас на прямому зв'язку Дніпро. Влади, а що думають твої гості про те, які основні складові успішної національної економічної політики? Дніпро, вам слово. Законодательных актов и подзаконных актов, которые передав слово Хмельницький. Шановні, я вітаю хмельницьку аудиторію, експертів в студії, глядачів, пані Анно. Ми про це щойно говорили про комунікацію між бізнесом і владою. Але от якщо говорити про підсумки економічні 26-літнього періоду, я почитав декілька аналітичних матеріалів, поділився от з одним із них з паном Михайлом. Пан Михайло дав дуже лаконічну відповідь. І я що помітив, що до Дня Незалежності багато хто з експертів або хто вважає себе експертом, ну, вони вважають за необхідне щось таке викласти аналітичне. І дуже часто повторюється, що говорили цього року.
власне, те ж саме говорили і минулого, і позаминулого, там, з якимись розбіжностями. Тому я б не хотів, щоб ми говорили загальними словами. Давайте задаємо, що ми обговорювали наприкінці минулого року і на початку цього. Збільшення мінімальної зарплати. І у нас тоді думки трішки розійшлись про те, що з одного боку є ризики в тому, що додаткове навантаження фінансове на бізнес, який таким чином або скоротиться, або піде в тінь. З іншого боку, і це ви, пані Таїса, говорили, що за певних умов це такий розігрів економіки за рахунок додаткової грошової маси, підвищується купівельна спроможність, люди понесуть гроші. От. І до речі, до вас, пане Сергію, теж буде питання з цього приводу. Але от свого часу ви тоді сказали, пане Михайло, що навіть скорочувати своє підприємство. Зібрались і вже подумали, ви скоротили когось? Ні, я устаєв. Ага. Ну і як оце... Ну, якщо говорити от так о цифрах, ну давайте подоб'ємо проміжочний якийсь ітог. Я назову дві цифри, щоб було понятно. Тобто ми сьогодні зафіксували рост ВВП на 2,5% при цьому рівень інфляції у нас 3,1%. Тобто говорити о тому, що це дало толчок економіки, ми не можемо, тому що інфляція опережає рост ВВП, відповідно, це падіння економіки, просто темпи затормозились. Ми ще не достигли точки остановки і начала росту. А чи не натякаєте ви, пане Михайле, що ті цифри про підвищення і зростання ВВП і що точку падіння ми вже пройшли? А це ще минулого лютого починав говорити Арсеній Яценюк за місяць до своєї відставки, що всі ці цифри трошки не відповідають дійсності. Ну, если мы начнем искать другие, я беру пока официальные данные. Ага. Если мы начнем искать другие точки, то картина может быть не лучше, а хуже. При этом, при всем, я могу вот констатировать, что среди моей среды общения за это время, ну, наверное, 5% бизнесменов свернули окончательно свой бизнес в Украине и выехали в Евросоюз. Перевели бізнес туди. Да, давайте тепер, я сподіваюся, до більш оптимістичної точки зору. От, пані Таїса, спрацював цей ефект розігріву економіки від додаткової грошової маси? Ну, я трошки не так тоді говорила. Ну, да, я спростив, звичайно. Значно, да. Ну, да. Але я якби вважала тоді, і зараз не відмовляюсь від своїх слів, що необхідно підвищувати заробітну так. плату. Але не такими волюнтаристськими методами, як це було у нас зроблено. На сьогоднішній день ми бачимо, ми громадяни, до речі, вибачаюсь, я вітаю нашу аудиторію Хмельницьку, і Дніпропетровську, і Дніпрянську. Да, так от, відбувається певне викривлення. З одного боку, ми бачимо цю мінімальну зарплату жалюгідну, яка виплачують, хоч вона і в таким спосіб вводилася, але вона не вирішила абсолютно ніяких проблем матеріального, щодо матеріального забезпечення наших громадян. А з іншого боку, ми бачимо колосальне підвищення заробітних плат державних службовців у різних міністерствах. Насправді, якщо б ми подивилися, що робиться за кордоном і як там оплачується робота сервісу державного управління, у них навіть не державне управління, а публічне адміністрування, вони просто забезпечують роботу бізнесу і всіх громадян. Так от, немає ніде в світі таких випадків, коли зарплата топ-менеджера на великому підприємстві, які у нас сьогодні є представники з Хмельницької сторони, наприклад, була б нижчою, ніж у начальника департаменту будь-якого державного службовця. От міністерство, розумієте, от в цьому. Зато державна служба дає там свої привілеї, стабільність, постійність, там соціальний пакет. Бізнес цього не дає. Вижали, як лимон, сказали, або й не сказали дякую, ну і якби все, на цьому розсталися. Тому і зарплата у топ-менеджерів така. А якщо вже говорити про тих людей, які працюють в освіті і працюють в медицині, то тут взагалі у нас навіть нема що порівнювати. І, звичайно, що не вирішила ця проблема, не була вирішена через підняття заробітної плати. Це ще буде попереду у нас. І, звісно... При цьому ще треба, ми не коснулися одного аспекту цього повищення. Це аспект покупательської способності. Вона улучшилась від повищення или ухудшилась? Ну, давайте, у нас просто, ми домовились в Хмельницькому, у нас по 10 хвилин на кожного, тому що, пане Сергію, тут от, в контексті того, що ми говоримо, не можна не згадати про стабільність фінансової і банківської системи. От, 2 роки тому ми, з'явився термін «банкопад», да? А там пані Яресько, пані Гонтарева стали взагалі такими фольклорними персонажами.
Чи з'явились у нас шлях до того, ознаки того, що банківська система стабілізується? Чи був це і є? Він продовжується, цей банкопад, ну, таким природнім явищем, тому що слабі, просто слабкі відпадають, сильні залишаються, ми сильні. От. Чи як? Як воно сьогодні? 48 банків, які було виведено з ринку завдяки зусиллям регулятора Національного банку, оскаржили дії регулятора в судах. 22 рішення, яке відміняє дії регулятора. Тобто ці банки вже пройшли вищі судові інстанції, і вони мають відновитися. Що з цього вийде, ніхто не знає, тому що це питання, на яке на сьогодні законодавець відповіді не дає. Єдине, в чому я, як юрист, як фінансист, переконаний, за це у правовий спосіб і передбачений законом спосіб має відповідати той, хто прийняв ці хибні і ті рішення, які призвели до таких наслідків. Якщо говорити о относительній стабільності, да, знаходясь в самому низу банківської системи за весь період розвитку, за 26 лет я все время в банківському бізнесі працював як топ-менеджер банка. Так тяжело никогда не было. Як зараз? Как сейчас. Депозитов нет, кредитные программы только-только-только начинают запускаться. А на самом деле главный потребитель любого банковского продукта, предприниматель и гражданин с деньгами, и тот, и другой найти никак не могут себя. Звідсиля, я хотів сказати проблеми, але це не те слово, складнощі або великі проблеми в інвестиційній і кредитній політиці. Так. Чи вони ще були закладені задовго до того? Это следствие целого ряда как объективных, а в последнее время еще и субъективных обстоятельств. Нельзя с банковской системой, которая зиждется на доверии гражданина и пересечного громадянина, как главного оператора ресурса. Как только разрушено доверие, все, народ снял деньги с банки, пусть они, по крайней мере, этот главнейший источник ресурса пока в банковскую систему не идет. А во многом и неоткуда ему идти. Дякую. Шановна Хмельницька студія, нам би хотілося почути від вас вашу точку зору на ці питання. Ну і, звісно, на нові ідеї. Хмельницький, вам слово. Дякую, Владе. Власне, щоб конкурувати в світі, мабуть, наша продукція повинна бути високоякісною, дешевою за собівартістю та користуватися попитом на дорогих світових ринках, щоб нам дозволило мати таку продукцію. Ви, власне, зачепили проблему банківської системи. Окрім неї, на дійсно, вашу думку. Дві проблеми, два питання таких цікавих – це банківська система і заробітна платня. Перш за все, банківська система, якщо ми повернемося на початок нашої незалежності, я пам'ятаю ще ті часи, коли депутати кричали, що давайте створимо банківську систему, незалежну українську банківську систему. Що, власне, вони і створили, а потім частково деякі з них стали банкірами. І що це означає? У нас насправді в Україні існує замкнута внутрішня банківська система, яка захищає нібито українські банки від зовнішніх банків інших країн. Тому що в світі надзвичайно багато коштів. На сьогоднішній день ставки по депозитах в Німеччині, в Швейцарії, в Франції – це приблизно ноль. І якщо ви захочете відкрити там свій власний рахунок, вам банк запропонує 0% річних. Тому ці гроші ми могли би дуже легко використовувати. Але натомість з'явилися ті політики, які створили свої банки. Потім з часом ці банки продали європейським банкам. І сьогодні європейські банки, маючи вплив на українську систему, вони сьогодні використовують ніби захист української банківської системи, але використовують на свою користь. Тобто піднімаючи високі ставки і вижимаючи з нашої економіки по максимуму.
Те, що стосується заробітної плати, то рівень заробітної плати, це будь-який економіст це розуміє, залежить від того, на якому устаткуванні працює сьогодні людина, від тої технології, яку людина використовує. В більшості виробництв в Україні це технології 30, 40, 50 років технології, обладнання дуже старе. І на цьому обладнанні, і що би ми не робили, ми не досягнемо європейського рівня заробітної платні. Тому ми знову ж повертаємося до банківської системи для того, що нам потрібно фінансування, для того, щоб ми купили нове сучасне обладнання. І в деяких випадках та ж сама Німеччина, бо більшість обладнання гарного виготовляє Німеччина. Вона готова віддати це обладнання навіть безоплатно, але з гарантією про те, що хтось колись за це заплатить. Їм потрібні ці гарантії. Да? Якщо не державні, то банківські гарантії. Тобто, такий собі компроміс для повинні, розвитку своєї ми повинні, економіки. Да, ми повинні, це не компроміс. Це, ми повинні відкрити свою країну для інших банків світових, для того, щоб вони зайшли, наситили економіку України грошима, не тими грошима, що там розігріти економіку, трохи гривні надрукуємо. Це не розігріти економіку, це можна так і упустити, що більше ніхто ніколи не підніме. І якщо говорити про сьогоднішнє дно, то, шановні друзі, подивіться на більшість світу. Дно ще дуже далеко. З'їздіть в Бангладеш, з'їздіть в інші країни. Там дуже, дуже ще нам далеко до того дна. Але ми впевнено рухаємося до цього дня. Нам піде падіння, падіння і падіння. Тому для того, щоб все-таки розвинути нашу економіку, нашу промисловість, нам потрібно кошти, які би прийшли ззовні. Але це знову ж політичне питання. І на сьогоднішній день, наскільки сьогодні ті депутати готові змінити законодавство для того, щоб впустити іноземні банки? Пане Олександре. Да, я продовжу це все, тому що дійсно не може підприємство працювати без нових технологій, без нового обладнання, то, що сказав колега, тому що ми дійсно використовуємо все саме старе обладнання. І щоб закупити нове, ну нема можливості, тому що ми не можемо запрацювати так, щоб отримати прибуток. Ну і дійсно коштів нема де взяти під нормальні відсотки для того, щоб підприємство могло гасити. Відтак ми не можемо користуватися попитом на дорогих ринках. Чи можемо? На дорогих – ні. Світових ринках? Ні. На світових, якщо світові ринки будуть давати дійсно розумні відсотки, які сьогодні існують в Європі і в світі, не кажучи пострадянські держави, то нам потрібно ними користуватися. Правильно колега сказав, що потрібно, щоб ці банки війшли, іноземні банки війшли на територію України. Це, по-перше, буде конкуренція. І, по-друге, ці банки дадуть можливість, щоб ми могли і переобладнати виробництво, і збільшити прибуток підприємства. З цього ми зможемо і заплатити більшу зарплату людям. Ну і якість продукції, звичайно, підвищиться, якщо ми будемо працювати на нових обладнаннях. Дмитре, власне, щоб конкурувати в світі, що нам дозволило б мати продукцію таку, яка б могла завойовувати світові ринки, на вашу думку? Ну, для того, щоб її створити, хтось її має виробити, цю продукцію. В будь-якому випадку вона має бути якісна і вона має містити певний нематеріальний ресурс. Тобто ми не повинні продавати сировину, ми повинні виробляти додану вартість, ми повинні вкладати певні бренди, створювати їх. Бренди, за якими була б якась певна історія, було б якесь певні відчуття і почуття. Тобто продати не просто продукт, а емоцію. Так, продати емоцію, продати ті відчуття, які людина отримає після того, як буде користуватися цим продуктом. Розумієте, зараз компанії з найбільшою капіталізацією там, від Apple до Tesla, вони ж не продають по суті машину, вони не продають автомобіль чи телефон. Вони продають відчуття людини від користування. Впевненості в якості. Так, впевненості в надійності, впевненості в тому, що він тобі ніколи не відмовить, впевненості в тому, що ти отримуєш найкраще. Тобто баварські ковбаски, всім зрозумілі, це брендинг на рівні держави, на рівні території. Чи в нас є це на сьогодні? Чи можемо сказати, що купуй українське, тому що воно добре, якісне і так далі? Цей слоган діє на рівні нашої держави? Чи ні? Чи до цього ще маємо дійти? Дивіться, ще один такий штрих, те, що стосується зовнішніх ринків. Да? І що таке політика, як вона впливає? Є закон у нас в Україні, що інвестувати потрібно тільки маючи ліцензію, ти маєш право інвестувати в іншу країну. Тобто зароблені гроші підприємством, ти не маєш права інвестувати в іншу країну без ліцензії Національного банку.
нібито виглядає все непогано, тому що треба інвестувати в Україні, розвивати в Україні. Ну, якщо ми маємо свій власний продукт, і для того, щоб відкрити банальний елементарний магазин, в якому ти можеш продавати свою продукцію за кордоном, чи в Україні, чи за кордоном, до речі, потрібно мінімально 100 тисяч євро інвестувати. Ми не можемо інвестувати в цей магазин 100 тисяч євро, тому що Національний банк не дає нам ліцензію на цю інвестицію. Яким чином тоді продукція сьогодні Рівненського гальонокомбінату чи Хмельницьких чотирьох фабрик, які тут є, яким чином вона попаде за кордон і в який спосіб її там можна реалізувати? Це їхати в Перемишль, ставити розкладушку і на розкладушці продавати товар. Оце така сьогодні є психологія наших держслужбовців, така сьогодні є тенденція і бачення Національного банку, який не дозволяє робити ці інвестиції. І це така практика, яка зводить до того, що ми фактично повинні бути закриті всередині, не отримуючи інвестиції зовні, вірніше, навіть не то, що не інвестиції, не отримуючи дешеві фінанси зовні, не отримуючи відповідно обладнання сучасне зовні і не віддавая зовні ніякого продукту, тому що самостійно ми його продати не можемо. Так, сьогодні Україна дуже багато нібито експортує, але експортує це не власні бренди. Ми продаємо навіть той самий мед, але під німецькими брендами. Ми продаємо пшеницю під іншими брендами. Тобто ми не є граками на світовому ринку. Через що? Через в той час, начебто, ми є членом світової організації торгівлі. Так? Виходить парадокс. Це те, що стосується експорту. А я кажу сьогодні і про те, що можливість впливати на ринок і завойовувати частину цього ринку. Експортувати нам, слава Богу, дозволили якийсь там відсоток від того, що ми насправді виробляємо. Так? Це велика хвала Євросоюзу за це. Так? А зато Євросоюз до нас експортує практично все без обмеження. Да? От це я вважаю, це теж несправедливо. І та людина, яка, до речі, ще при злочинній владі підписувала ці угоди про економічну співпрацю між Україною і Євросоюзом, я думаю, що вона підписала ці угоди гарно, але на свою користь, ніяк не на користь України. А на сьогоднішній день ми їх підписали і мусимо виконувати, можливо, ще 100 чи 200 років мусимо виконувати. З маленькими поправками, якщо дасть Бог, нам хтось щось там погодить, якусь тонну чи дві більше яблук продати, чи пшениці, чи ще чогось. Ну, полякам закрили можливість продавати яблука в Росію, в Польщі підняли цілий скандал між державами. Тому що так? Сьогодні в світі немає проблем виробити, сьогодні в світі є проблеми реалізувати, хто має це реалізувати. А ми стоїмо ще на тому, такому щебельку малесенькому, що ще думаємо, де взяти обладнання, хто це має виробити, а де взяти спеціалістів, фахівців, а де освіта. У нас же це куча проблем, які створюються, які в кінці кінців не дають можливість для того, щоб розвивався внутрішній валовий продукт, і в кінці кінців не можемо збільшити заробітну платню. З чого ми збільшимо ту мінімальну заробітну платню чи взагалі платню? З кредитів від МВФ? Таких же ж треба віддавати колись, і ці кредити, які сьогодні вже йдуть, вони фактично погашають тільки ті, що взяли, ті кредити, що вже в текучмі взяли. Вони йдуть на виробництво. Ви знаєте, я хочу продовжити і сказати, що кожне підприємство, яке думає про майбутнє, завжди працює над своїм брендом. Ви знаєте, я хочу свого досвіду сказати, що за 18 років ми пройшли досить великий шлях іменно налагодження випуску якісної продукції. Я кажу, ми вперше в області так сталося, що було приватне підприємство, яке створили і акредитували свої власні лабораторії, БАК і Хімлабораторії. І на сьогодні я хочу вам сказати, що ми вийшли на досить високий рівень якості нашої продукції. І хочу сказати, що буквально 2 місяці назад вирішувалось питання про експорт продукції в Англію. Uh-huh. І ми виконали всі умови, але на превеликий жаль, в зв'язку з тим, що зараз проблеми Англії з Євросоюзом, і в нас трошки все призупинилось. Але ми давали на дослідження нашу продукцію. І ви знаєте, її прийняли і досить високо оцінили, що це якісний продукт, який може продаватися. І хочу сказати, що це більшість таких підприємств у нас. Але завоювати ринок, де вже всі ролі розподілені, особливо в Європі, насичений висококонкурентний ринок, досить складно. Так, ну ви розумієте, що все рівно є якесь маленьке віконце. І хочу сказати, що досить багато наших співвітчизників, які там проживають вже постійно, вони
привикли до нашої продукції. Тобто там діє оте гасло «свій до свого по своє», так? Тобто отой свій такий от в умовах еміграції. Так, і вони створюють свої оптові бази, і вони от шукають продукцію якісну, зрозуміло, якісну продукцію. Тому що вони вже звикли до якісного так, продукту. Так, вони приїжджали до нас, вони брали, відбирали самі продукцію. Вони консервували її, доставляли свої лабораторії, там проводились дослідження. Тобто і ми працюємо над цим. Ми не гірші. Я впевнений, що ми на рівні європейського, а то й можливо і краще випускаємо якісніший продукт, тому що ми більше, знаєте, турбуємося про цю якість, на мою думку. Я як виробничник, я це бачу, скільки в нас проходить етапів для того, щоб випустити якісний продукт. І більшість колег, директорів підприємств, от, будучи в них на виробництвах, відслідковуючи, як вони працюють, ви знаєте, душа радіє. Ми можемо працювати, ми можемо випустити. Що нам заважає? Що нам заважає? Ну, це вже питання піднімали, перше фінансові питання, для того, щоб обновити виробництво, обновити обладнання. Щоб дати можливість випускати більше якісної продукції з меншими затратами. Це дуже сьогодні грає важливу роль, тому що затрати йдуть по електроенергії, по воді, по газу. Це ж сумасшедші затрати, це в світі такого немає. Знаєте, що власна держава давить власного виробника, але ми мусимо виживати. Тому я впевнений, що ми виживемо, і той патріотизм, який сьогодні є в наших душах, в душах керівників, він залишиться. І яка б ситуація не склалася, ми будемо працювати, ми будемо випускати якісну продукцію. І Україна ще покаже, що вона достойна в нашому європейському і світовому колі. Зрозуміла ваша позиція. Власне, за різними підрахунками, 56% української економіки нині знаходиться в тіні. Які помилки в урядуванні, власне, те, що ви говорили, на вашу думку, варто усунути, щоб Україна все-таки отримала той бездефіцитний бюджет, щорічне зростання ВВП, про яке говорило Дніпро, у понад 5%, а не мати оте 2,5%. Ваша позиція яка? На мою думку, напевно, частково реформи деякі необхідно все-таки провести, а інші реформи не зупиняти. В даному випадку я говорю все-таки про реформу децентралізації, там, де дійсно повноваження передаються на місця. І є успішні приклади, коли інвестор заходить саме в території, де вже створені об'єднані територіальні громади, бо він розуміє, що з цією громадою простіше домовитись. Вона не настільки залежна від обласної керівництва, від керівництва на рівні держави. Відповідно, більше повноважень необхідно передавати на місця, на мою думку. Да, я хочу трошечки додати, що дійсно повинен бути тісний зв'язок з нашою владою. Я підтримую колегу, що реформи потрібні. І їх треба не тільки озвучувати, а їх треба робити, їх треба виконувати. За кожним словом повинно стояти діло. Тоді буде результат. І в нас є можливості для цього. Ну, я так собі думаю, що власне та тінізація не з доброї волі, не з доброго дива, і, мабуть, скоріш за все, український бізнесмен, який працює по сірих схемах, він готовий і хоче працювати відкрито і чисто. Абсолютно. І так само отого кримінального бізнесу, ну, не більше 5%, так ще, як в інших країнах. Дозвольте, ще один приклад, я вам наведу, просто там порівнюючи ту ж саму Німеччину і Україну, да? Дуже добре, що у нас практично однакові податки, до речі. У нас достатні європейські податки, вони не є високими по європейських стандартах, а в деяких, там, наприклад, податок на дивіденди у нас набагато нижчий, ніж в Євросоюзі. Але не про це. На сьогоднішній день у нас ніби все добре, однакові податки, да? Але маленьке але. Якщо німець заробляє 10 тисяч євро в місяць, то він може заплатити 50% податків. А якщо українець заробляє 100 доларів в місяць, він може заплатити 50% податків. Ось тут починаються політичні такі моменти, да, коли всі, в принципі, розуміють, для того, щоб була детінізація, що потрібно зробити? Потрібно зробити менші податки, люди будуть платити, бюджет буде насичуватись і буде розвиток. Але в цьому випадку,
що відбулося? Україна би відбулася як країна, яка має льготні податкові ставки, і в Україну би хлинули маса коштів, які би хлинули, в тому числі з Євросоюзу. Знову ж, в Євросоюз в цьому не зацікавлений. І наші політики чудово це розуміють, що потрібно зменшити податкові ставки, тоді відбудеться детінізація, ніхто не буде ходити і не боятися податківців, всі будуть платити ці податки. Але сьогодні для цього потрібна політична воля. А хіба може бути політична воля в тих політиків, які залежать сьогодні від Заходу, які залежать від Росії? Звичайно, ні. Тому в них є політична воля тільки або Росії, або Заходу. Власне, от той... До речі, я вибачаюсь, до речі, чого це виникло? Це децентралізація, об'єднання громад. Я ще не бачив жодного прикладу, що воно щось користь дало. Але ми вже 2-3 роки про це говоримо. Ми не говоримо про реальну економіку, ми не говоримо про реальну кількість продуктів, яку ми виготовили. Да? Що за 3 роки ми збільшили кількість молока, за 3 роки ми збільшили там, кількість риби виготовленої, за 3 роки збільшили кількість легкої промисловості в реальних цифрах, а не в цифрах, які сьогодні там малюються просто за рахунок інфляції. Власне, у нас валовий продукт ВВП України на сьогоднішній день. Так, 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 оце за ті цифри. Якщо долар став від 8 до 24, то там можна намалювати все, що завгодно. А в реальних обсягах, до речі, це саме головне, тому що ми сьогодні споживаємо не графіки, а споживаємо реальну продукцію. Але за цими графіками стоїть реальна ситуація. І коли політики, які сьогодні при владі, будуть реально питати, що вчора виробляли 10 літрів молока, а сьогодні виробляємо 5, тому будь ти щось не так робиш, то йому треба буде щось відповідати. А так вони розказують за децентралізацію. Давайте об'єднаємо села, давайте об'єднаємо ще щось, давайте будемо, я чув дуже така цікава річ, давайте український прапор перевернемо, бо він не з тої сторони був. Да, зрозуміла ваша позиція, Дмитре, ви погоджуєтеся чи ні? Я, звичайно, не погоджуюсь. Дивіться, тут є один маленький нюанс в тому, що децентралізація після утворення громади, вони почали вирішувати не напряму зразу бізнесове питання. За 25 років з'явилось дуже багато інфраструктурних проблем. Переважно, якщо поглянути, на що використовують ті з бюджету, які зросли в 3-4 рази об'єднані територіальні громади, це виключно практично інфраструктурні проекти. Тобто роблять дороги, ремонтують дитячі садочки, частково створюють... Але це одномоментні проекти, які будуть сьогодні. Але вони можуть стати базою. Вони можуть стати базою для того, щоб туди зайшов інвестор. І є приклади громад, де вже зайшов інвестор. До прикладу, всім відома Старосинявська ОТГ, в якій зараз відкривають один з найбільших соєвих заводів в Європі. Туди інвестують, зараз створюється 200 робочих місць. І їх обрали, між іншим, одним з основних критерій, чого саме їх обрали, отаку слабку територію на території Хмельницької області, було те, що там створено ОТГ. Не обрали інші одного з трьох конкурентів, які в них були, сильніших територій, а обрали їх через те, що там була нормальна влада і там була створена ОТГ. Нормальна влада у нас міняється кожних півроку. Це нормальна влада. Згоди. А людина, яка інвестує на 200 робочих місць, їй як мінімум треба за 2-3 роки продумати свій бізнес-план. І до того, що об'єднання громад, що ніхто навіть і не думав про це. Я думаю, що це абсолютно не має ніякого відношення. І якби навіть ті громади ще роз'єднати, все рівно з'являться люди, які будуть інвестувати в Україну, розбудовувати Україну. Навіть якщо... Не дай Боже, ще буде гірше в країні, все рівно будуть люди, які будуть любити цю країну і не вивозити гроші в торбах за кордон, так як деякі наші політики, а вірніше всі політики, в офшори. Власне, дуже часто нам повертаються іноземними інвестиціями саме ці гроші наших політиків і олігархів. Тому що адекватна людина з-за кордону не буде сьогодні інвестувати гроші в Україну. В цій ситуації, яка сьогодні є. Що маємо змінити в той же час? Чи можете назвати, в який період, на вашу думку, за 26 років незалежності бізнесу в Україні жилося максимально, скажімо так, найкраще? Пане Олександре. Ви знаєте, на мою думку, після певних революцій, після короткого етапу в півроку, трошки ставало українцям жити краще. Але потім, на превеликий жаль, до влади приходили ті люди, кого ми і сьогодні маємо, ті, які казали, що ми дуже багато зробимо реформ, ми покращимо життя людей, а на превеликий жаль, упускали все, і виробничників упускали, і людей упускали. І ви знаєте, щоб відчутно сказати, що нам було краще, ні.
Ми пристосовувалися до певних умов. Я прошу режисера показати нам графік щодо відкритості економіки і ситуації, яка сталася в бізнесі в Україні по роках. Індекс відкритості влади для бізнесу. Алло? Просимо режисерів показати нам в динаміці, якщо можливо. Технічні якісь моменти. Власне, період... Ну, ніби покращується. Ніби період, але так він нас йде, начебто от дивимося, так? Покращується. Це в нас по роках. Це Світовий банк. Вони показали за кордону. Так, робили, але дивіться, в нас показує, в нас йде мова про те, що в нас був все-таки період підвищення, а зараз ми знову йде спад. Хто знає, як він там в Лондоні сидить, що там йому здалося. Хай приїде сюди, подивиться, що тут відбувається на місцях. Тому він, звичайно, робить якісь графіки, але я думаю, що той графік, де він навіть піднімається, то він взагалі за рискою, де можна взагалі інвестувати в світі. І він є, що він там піднімається, краще ставиться, але для всіх своїх, для всіх своїх європейських колег вони говорять, що це ризик, там нема що інвестувати, там взагалі не варто туди інвестувати. Ніхто не буде інвестувати і розвивати Україну, крім українців. Бо навіть якщо прийде зовнішній інвестор, він вложить там одну гривню або один долар, да? Перш за все він захоче забрати цей один долар через якийсь час, да? Ну і забрати ще щонайменше долар, щоб отримати інвестиції. А потім Україна весь час має платити йому гроші за те, що він колись це інвестував і створив робоче місце. Так працює світова економіка. Тому інвестиції, зовні інвестиції, вони, звичайно, необхідні і, можливо, потрібні. Да? Це треба вираховувати. Там є економісти в Дніпропетровську, я бачу, вони можуть щось сказати більш конкретніше по цьому. Жаль, але 90% чи 80%, це знову ж хай скажуть фахівці, нашої економіки повинно залежати від внутрішнього українського національного інвестора, інакше нічого не буде. Якщо американці не можуть нічого зробити з Китаєм, то саме розумне, що вони зробили, постійно інвестують в китайську економіку, накачуючи китайську економіку своїми коштами для того, щоб мати хоч якийсь вплив на Китай. Оце теж є політика, є боротьба між великими країнами. Власне, чомусь вони, до речі, не інвестують в Ірак, який захопили, чи в Афганістан, який захопили, чи навіть в Україну вони не інвестують, а вони інвестують в Китай, який не захопили і не можуть з ним боротися. Ось де треба задавати питання нашим економістам. Хай розкажуть причини. Власне, свого часу японське економічне диво розпочалося зі слогана «Японське – це найкраще». Чи можна, на вашу думку, саме цю ідею перейняти і розповсюджити, поширити в Україні? І чи буде вона прийнятна серед українців? Українське – найкраще, як економічна ідея для України. Ви знаєте, ми ще не навчились поважати власного виробника. Ми ще не навчились. Чомусь такий час, що сприймається, що зарубіжне воно краще. Ні, далеко воно не краще. Я кажу, що приклад приводив про наші продукції, що в Англію возили, там досить високі були показники. У українців, до речі, навіть приказка була така свого часу, що величне загранична, так? Ні, так. Угу. Була вона така. Але я вам хочу сказати, що сьогодні досить багато потужних виробничників, які дійсно випускають досить високу і якісну продукцію. І я впевнений, що дійсно наше українське, воно саме якісне. Чи може бути цей слоган для України прийнятий? Я вважаю, що може, але насправді якість значно треба підвищувати. Тому що спілкуючись з багатьма бізнесами, інвесторами, які не інвесторами, запитами за кордону, дійсно, коли доводиш цей запит до конкретного бізнесу, бізнес не може його виконати. Не готовий виконати умови, не готовий надати ту якість. Що ж, хочеться все-таки вірити, що українець з українцем таки домовиться і почнуть вони спільно, легально, публічно працювати на користь перемоги та розквіту держави і добробуту кожного українця. На цьому сьогодні наша тема вичерпана. Завтра в цій студії зустрічайте Юну Мітрашко. Вона говоритиме про національну ідею в контексті економіки та, власне, в контексті культури. Сьогодні говорили в контексті економіки. Що маємо за 26 років? Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. А ми побачимось.